щось там стається постійно з фонограмою. Дайна, Дайна, буду твоя. Дайна, да мене не зупинити. І всі разом зараз заспіваємо Україну. Добре? Дайна, Дайна, Дей, Україна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Брати і сестри, я приїхала до вас з особливими словами. Ніхто не вкраде в нас Україну. Ніхто. І ніколи ми не втратимо нашої України. Ніхто і ніколи її в нас не забере. Українці, повертайтеся. Як тільки зможете. Україні потрібні українці. Ми переможемо. Ми зможемо. Всі разом. Ми переможемо! Ми зможемо! Ми переможемо! Ми зможемо! Ми переможемо! Ми зможемо! Ми переможемо! Ми зможемо! Я зрозуміла про нас особливі речі. Я буду говорити сьогодні українською мовою, хоча я можу сказати: Hi dear friends, thank you for support of Ukraine, everything you do for Ukraine. Of course, we are very thankful for everything you do for us. It saved our life and we can win together. Для всіх українців, хто зараз дивиться нашу трансляцію, для всіх українців по всьому світу, бо для мене нині українська мова є головна, найголовніша, бо я можу говорити з вами. І що я зрозуміла про нас? Ми маємо музику особливу. Наші ритми, вони не сумні і не веселі. Вони драйвові! Я хочу сьогодні співати для всіх, хто прийшов сюди на цей концерт. Я хочу дякувати українському фестивалю на цій Чоколядовій площі. Я хочу дякувати Жовто-Блакитному Христу, організаторам. І я хочу дякувати вам за донати, бо після цього концерту ми поїдемо на склад, де ви всі разом збирали і ці всі необхідні речі поїдуть на фронт. Поїдуть для того, щоб Україна була непереможна! Руки до гори! Я зможу вижити вже.
Я не знаю, что я не знаю.